Вот, повертаючись до мамок, з одного боку, мамки говорять, що більше патріотизму, але я вже не знаю, куди більше, тому що, по-моєму, вже далі нікуди. Скрипить Америка зубами, но їм убогим не понять, що ніколи Владимир Путін не посрамить Росію мать. Це вже просто готовий путіньонок, ви знаєте, я б на місці Путіна задумалася, тому що... Ну, ще так підсидить, але ну, є путінята індивідуальні, а є путінята, звісно, в собраному віді. Парні, ті, хто зараз приймає участь в спеціальній операції на Україні, знайте, іменно ви творите історію. Пожелаємо вам успіху в цьому благородному ділі. Ми і Росія підтримуємо вас. Служити чисті – це професія настоящих мужчин. Это кропотливая и трудная задача. И не останавливайтесь на полпути. До конца выполняйте свои возможные задачи. Будьте целеустремленными, уверенными в себе. Добивайтесь выполнения поставленных задач и целей. Мы за вас. Россия за вас. Мы и вся Россия вас поддерживаем. За мирное небо. Работайте, братья! Ну, це жахливо, і насправді ви ж розумієте, що велику частину цих дітей вирощують спеціально для того, щоб років через 10 відправити на м'ясо. Причому, мені здається, вже поза статтю, тому що дівчаток теж вчать з самого дитинства. Я так подивилася одне відео з походу, як діти йдуть в російську школу, і зрозуміла, що ну да, спецназ просто з дитинства. Якщо ви пропустили це телешоу, це Форт Боярд, який був дуже популярним, там треба проходити багато випробовувань, і маємо на увазі музика накладена, але діти тут, діти так ідуть в школу. Все прекрасно. І перш ніж ми продовжимо історію про виховання дітей, я хочу вам ще прочитати уривок цієї п'єси, тому що там просто прекрасно. З того боку, з якого прийшли мудили, чи то дикі ревіння і зуйки, де по мимо кіоска швидко проносяться всі нові, все нові і нові орди любителів мемів про Медведчука. Входять мудило в спортивних штанцях і люда. Вони повзуть раком, згинаючись під мемами про Медведчука. В очах у них щастя. Мудило в спортивних штанцях. А я тебе говорил, что когда-нибудь этот день настанет. Это будет. А ты не верила, Люда. Якщо б знать, можно было б на тачці подъехать. Ебала я его тащить. Я не можу. Це реально, якщо підставити замість дохуя масла. Дохуя мемів про Медведчука. Це реально. Просто це дуже смішно. Вічна, вічна п'єса насправді. От. Я просто не знаю, що ж буде, коли відбудуться якісь гучніші події, а вони теж незабаром відбудуться. Ми просто нація мемотворців, а ви кажете, немає національної ідеї. Ось, як тільки щось стається, у нас зразу тисячі-тисячі мемів. І живіть тепер з цим. Але повертаємося до мамок. Значить, в той момент, коли в так званій Росії мамки говорять, що треба більше патріотичного воспитання, бо недостатньо людей лежать на підлозі в формі Z, недостатньо немовлят їздить в колясках в воєнній формі, недостатньо дітей читають патріотичні стихи з перекривленими обличчями, недостатньо. В інших державах, в які мамки русські емігрірували, ну, але від цього не стали меншими русскими мамками, у них трагедія. Діти і політика? Друзі, ви, звісно, мене извините, але як департамент по надзору за качеством образування може давати дітям анкети з перевіркою на лояльність? Це діти, вони бачать все по-другому, вони живуть другим. Нельзя вмешивать дітей в геополітичні питання і політику. Нельзя заставляти дітей відповідати на питання, які вони попросту не розуміють, друзі. Дети – это наше с вами настоящее и будущее. И мы, как родители, просто обязаны оградить детей от вражды. Сначала везде показывают матерные слова и говорят, что это нормально, правильно. А потом допрашивают их на темы, которые явно не для них. Друзья, берегите себя и своих детей. И самое главное, не давайте себя обманывать. Ну, як вам сказати? Виявляється...
Дітям у сьомому класі не можна говорити з дітьми у сьомому класі, не можна говорити про події, які відбуваються у світі, і які можуть торкнутися безпосередньо їхніх життів. Тому що це, звісно ж, геополітичні питання, до яких вони ще не дорослі. Ну, тобто, історію можна вивчати, а сучасну історію – зась. Тому що це дуже травмує, вони не готові, треба ограждати дітей від вражди. Але питання в тому, що ограждення від вражди насправді їх не огороджує. Тому що якщо ви ізолюєте свою дитину від того, що відбувається у світі, і не проговорюєте з нею важкі теми, і особливо не обговорюєте теми, чому до російської мови всі ставляться тепер з зневагою і чому це абсолютно заслужено, то це не відгородження від вражди, це просто засовування своєї дитини у барокамеру, з якою вона рано чи пізно вийде, і для неї буде набагато більш травматичний досвід, ніж якщо про це з нею проговорять фахово, вчителі у школах, дорослі, і взагалі якось їм пояснять, що відбувається у світі. Тим більше, що сьомий клас – це не така вже і, знаєте, складна історія. А наші діти, я так дивлюся по відео, у 5, у 7 років, у 3 роки, якось вже про війну набагато більше знають, і як-то вони от не огорожені від вражди і не слишком мали для геополітичних вопросов. Какая жуть. Але питання в тому, що насправді я послухала іншу мамку і зрозуміла, що пердолить їх не тому, що з їх дітьми говорять о вражді і о геополітичних вопросах, Ні-ні-ні, вони насправді дуже сильно бояться за свої сраки. Тому що це, скоріше за все, якісь балтійські країни, в які вони понаїхали, і в яких вони розказують, як вони прекрасно, як вони хочуть зберігати русську общину, який прекрасний русський мір. І, звичайно ж, вони, навіть проживаючи в іншій державі, не готові засуджувати російські злочини. І, більше за то, їх бентежить не те, що з їхніми дітьми про це говорять, а про те, що вони говорять своїм дітям вдома, тому що, якщо що, то їх відправлять на історичну родину. В анкете были очень интересные вопросы про Украину, про отношение к войне, кто начал войну, кто агрессор, поддерживаешь ли ты Украину, что думают твои родители, все такое. Анкету заполнял ребенок 7 класса, пусть это будет анонимно, кто это делал, но ответы были такие неоднозначные. Итак, подумайте, для чего школы создают такие анкеты, почему они нужны, и, скорее всего, это для того, чтобы выяснить не отношение детей к войне, а отношение их родителей к войне. И будьте осторожны, объясняйте детям, потому что дети могут понять неправильно и могут донести информацию неправильно, и потом будут проблемы. А сейчас уже никто не разбирается. Дети могут понять неправильно и донести информацию неправильно, и могут быть проблемы, поэтому разговаривайте с детьми своими, думайте о чем. Питание в том, что ну, я в цьому відео бачу більше зжатого очка з приводу того, що ти своїм дітям не пояснюєш злочини Росії і можеш навіть говорити, що все правильно, а це можуть почути в цивілізованому суспільстві, і ти сциш не через те, що ти свою дитину не вчиш якимось людським цінностям, а ти сциш, що про це хтось дізнається. Что вы будьте теперь осторожны, и а по поводу того, что вы говорите своим детям, потому что это что-то может узнать. Это из серии «Мама, я там намародерил». Ну никто же не назовет тебя мародером. Это же такая же история. Тут питание в том, будьте осторожны, что вы говорите своим детям, потому что потом никто не будет разбираться. Звичайно, никто не будет разбираться, потому что вы кончені. Ви кончені, ви зі своїми дітьми не говорите правдиво про те, яка Росія кончена. І чому ви далі продовжуєте продвигати цінності русского міра, який є кривавим, який не асимілюється, який, живучи в іншій державі, зазіхає на те, як там відбувається, проходить освіта, і те, що дітям пояснюють складні теми, і те, що дітям розкладають дійсно, хто є агресором. Главное, щоб ніхто не подумав, що ви щось не так. А потім от ці от мамаші, вони з одного боку в так званій Росії за то, щоб там вот это. Я за то, щоб в школах чаще проводились уроки патріотизму, щоб чаще показували воєнні фільми.
За кордоном, звичайно, ну ми, звісно, за русський мір, ну тепер будьте осторожні. І ви ж розумієте, що насправді це зараз, коли над ними нависла оця небезпека того, що ти будеш позбавлений можливості проживати в державі, якщо будеш показувати свою антисоціальність, анти, я не знаю, цивілізацію. І тому треба це приховувати, і тому вони всі напрягаються. Але якби не було цієї загрози, як ми всі 8 років спостерігали, ці нарвані мамаші були, ну я не маю на увазі саме цих, які записали ці відео, просто це зразки. Нарвані мамаші всі говорили, да я, да що, Росія, вперед, на Берлін, Київ за один день, до Львова дійдемо до вечора і так далі. Це все теж є. І це суспільство, яке можливо перевиховати, тільки відправляючи на свою історичну родину, для того, щоб вони там любили свою родину не здаліка. В принципі, Бродського, жаль, не відправили в Совєтський Союз там пожити. Тому що він, в принципі, там і не жив, но чомусь став совєтським чоловіком. От ви розумієте, я маю на увазі, він звідти тік, але, блядь, совєтський чоловік просто максимально в концентраті. І ці теж, вони ж не бояться того, що їх будуть вважати нецивілізованими. Вони не бояться бути шовіністками, вони не бояться зневажати Україну, вони не бояться не розбиратися в ситуації, а вибирати позу і поза політикою. Вони бояться, що їм за це нарешті прилетить. І тепер треба, звісно ж, дуже осторожно говорити з дітьми. А так, ні, не було б ніяких запобіжників, тому запобіжники супер важливі. Скасування культури супер важливо. Скасування російської присутності в світі супер важливо. Тому що ми їх не скасовуємо, а вони потім виходять на міжнародні змагання з картингу в Португалії. Русський мальчик під флагом Італії, який там проліз, і зігують. І те, як він сміється, в принципі, пояснює абсолютно те, що він знає, що він робить, що це не просто привітання, як він потім буде пояснювати. Пацан, коротше, прийшов к успіху, побідів на міжнародному соревнованні по картингу, не під своїм прапором, просто приклеївшись до когось, зробив собі потужну кар'єру на один день. А так в історії він закінчиться мудакуватим довбним. Меня зовут Артем Сергеевич. Я хочу извиниться перед всеми за произошедшее вчера на чемпионате Европы по картингу. Стоя на подиуме, я изобразил жест, который многие восприняли как нацистское приветствие. Но это не так. Я никогда не поддерживал нацизм, считая его одним из самых страшных преступлений против человечества. Но я выступал под итальянской лицензией, выиграл гонку под итальянским флагом. И ребята перед подиумом показывали мне, что в Италии в таких случаях принято ударять себя по груди в районе сердца, высказывая благодарность. Я всего лишь хотел изобразить этот жест. Как произошло все остальное, я не могу объяснить. Ну, те, що він читав текст з листочка, хоча б наводить на думку на те, про те, що він вміє читати. Звісно, як-то все произошло. Воно як-то все вийшло. Вчора в ефірі у Скрипіна він розповідав сюжет російського, я так зрозуміла, короткометражного фільму. Нечаянно називається цей фільм. Я не бачила, але сюжет, в принципі, достатній для того, щоб розказати суть. В тому, що чувак прийшов до сусідки за сіллю, сусідка відвернулася, почала діставати сіль, він її чимось по голові шандарахнув, вбив, а потім до нього прийшли, ну, типу, як так вийшло? Він каже, ну, не знаю, як-то нечаянно, вона сама повернулася. Ну, от тут, це в принципі, національна ідея русських людей. Я знаю, що виноват, знаю, що глупо, готов принести наказання. Прошу понять мене і в тому, то, що в этом не было никакой поддержки нацизма или фашизма. Я готов понести наказание, я знаю, что я не прав, но прошу понять меня. Так ты не прав, или просишь понять, или готов понести показания. Ну, це все... Это не я. Ну, оця ось, знаєте, історія про говно, да, по всьому вагону, яке я вже двічі показувала, про те, що говорить Путін. Ну, от, типа, коли Путін розповідає, що це все от нацисти, і ми прийшли їх побіждати, і це наша національна ідея. Знаєте, от зараз, де тут воно тут, господи, логіка Путіна. Столкновение с крайними националистами и неонацистами на Украине неизбежно. Это только вопрос времени.
Они готовятся и ждут своего часа. А мы, как я тогда говорил, не позволим им этого сделать. Вот в этом логика наших действий. Столкновения неизбежны, они готовятся, а мы им не позволим. Вот в этом логика наших действий. Ну, приблизно, как у цього пацана. Ну, вони, у них всі вони путіни. Це не я, це Путін. Так я розумію, вони просто... у нас кожен наш президент, як сказав, хто там сказав, Юлія Мендель написала про це книжку, а у них кожен з нас Путін. І оцей пацан такий, це не я, я, звісно, признаю свою вину, але я не виноват, поймите мене, я готов понести наказання, але все одно поймите. І ти такий, так готов чи не готов, так виноват чи не виноват? Понять і простить, ну ні. І да, у цього пацана чекає ще цікаве майбутнє, тому що з ним, по-перше, розірвали договір, розірвали контракт, тому що контракт суперечить цінностям. Очевидно, на цьому все не закінчиться. Міжнародна автомобільна федерація повідомила, що почала розслідування у справі Сєвєрюхіна. І ну, Сєвєрюхін спочатку сказав, що нічого страшного у його вчинку немає, потім це записав оце у свій відео. Ну, подивимося на майбутнє Сєвєрюхіна. Насправді, мені здається, що карати його треба відправити в його родину, і щоб він там, в принципі, і щоб він не мав можливості взагалі ніде ніколи не представляти нічого в своєму виді спорту, а в так званій Росії у нього таких можливостей не буде, тому що, ну, камон, типу, який від спорту?